Закарпаття отримає кошти на реконструкцію старих та будівництво нових пунктів пропуску. Про це повідомив Мирослав Білецький, перший заступник голови ОДА. Цитую, загалом уряд підтримав будівництво 10 та реконструкцію 25 пунктів пропуску митниці впродовж 2021-2023 років, у тому числі на західному кордоні, та витратила на це 9,8 мільярдів гривень. Закарпатська область отримає 2,5 мільярди гривень для фінансування, бо 27% загального обсягу фінансування на 9 пунктів пропуску з 35 включених до загальнодержавного плану заходів. За словами першого заступника голови Закарпатської адміністрації, згідно з цим планом в області передбачено завершити багаторічну реконструкцію пунктів пропуску Ужгород, Лужанка, Вилок, збудувати нову інфраструктуру на пунктах пропуску Дякове, Косино та Дзвінкове, забезпечивши її паритетність суміжними пунктами пропуску Румунії та Угорщини і можливість збільшити їх пропускну здатність.